Почекайте. Почекаємо. Стойте, ребята. Все, я прийшла. Давай, там. У мене 24. Колеги, коли ми С праздником, все веселые, счастливые, прекрасно, хорошо. Ян, да не гони. Церковні закони, якби впливали закон про мову, чи наші реформи, до них можна по-різному відноситись. Безвіз, 144 закони. Нас сьогодні намагаються дискредитувати всіма силами. І величезні засоби масової інформації кидаються на те, щоб дискредитувати цей склад. Але історія дасть оцінку нашій роботі. Я можу сказати свою оцінку сьогодні. Всі ці 5 років, коли ми стояли плече до плеча, коли ми в воюючій країні творили нову армію, до речі, з привітанням вже слава Україні, героям і слава! Зродились ми великої години з гімном ОУН. Це, як казав, як поранений солдат, який одночасно перев'язує рану і переходить в контрнаступ. Ми сперечались на раз, у нас були суперечки. І очевидно, так буває і має бути в будь-якому парламенті, в будь-якій Верховній Раді. Але я знаю, напевно, кожен вболівав за Україну, за велич України, за перемогу Україні на передовій. Я хочу справді кожному з вас подякувати. Я маю глибоку, величезну впевненість. Історія дасть дуже високу оцінку. Це завершення нашої каденції. Ми будемо боротися за всі досягнення. Ми не дамо нікому жодного з тих досягнень, які ми досягнули, зліквідувати будь-коли і будь-як. Жодним силам реваншу. Де б ми не були? На площах, на вулицях, в сесійній залі Верховної Ради України. Я переконаний, це історична каденція, і кожен буде все життя гордитися
щоб був народним депутатом України. Восьмого скликання. Так, восьмого скликання. Восьмого скликання. Дякую всім вам. Дякуємо. І перемоги. Слава Україні! Дякувати всім депутатам і депутаткам, бо в цьому скликанні було найбільше жінок з попередніх скликань. Вони були надзвичайно активні, вони були молодці. Але в першу чергу дозвольте подякувати нашому голові Верховної Ради Андрію Володимировичу Парубію, який був фронтменом цих дуже багатьох важливих рішень. Дякуємо, пане Андрію. Дякую. І дівчаткам дякуємо. Дякую.